У Великий піст кожен сам вирішує, які страви їсти чи як поводитись. Це вже справа особиста. А от в Івано-Франківській духовній семінарії із цим строго. Канонів треба дотримуватись. У перший день Великого посту, як і цілий тиждень, семінаристи харчуються виключно пісними стравами. Побільшало у них картоплі та грибочків. Навіть попри те, що їжа сьогодні пісна, стіл у семінарії багатий. Ось ми бачимо капусняк, квашинину, різного роду салати. Воно смачно, а головне і корисно. Навіть під час тимчасового переходу на рослинний раціон очищується кров, судини, оновлюються клітини, шкіра стає чистою, відбувається омолодження організму. Утім, деякі люди кажуть, що це стрес для організму, болить голова і шлунок. Я б не сказала, пісна страва, вона так само свої має вітаміни. Для організму повинно бути трохи, щоб була і пісна, не тільки жирний весь час. У семінарії до пісних страв звикли. Окрім Великого посту, утримуються від жирної їжі цілий рік по середах і п'ятницях. Страви насправді є дуже смачні. Наприклад, ось цей суп, що нам подали, не завжди професіонали можуть готувати з м'ясних виробів такі речі, як наші кухарі готують пісні насправді страви. Прогодувати 200 семінаристів тричі на день пісними стравами зовсім не складно, каже шеф-кухар їдальні, адже існує велике різноманіття овочів, які можуть повноцінно замінити м'ясо. Запечена картопля по-домашньому, наприклад, вареники там йдуть з капустою. Різні супи, навіть капусняк, самий грибний суп, рассольник. Як у людини є, наприклад, фантазія, та якби йде, кухар, та якби сам по собі йде митець, для нього це не дуже тяжко. Та не лише їжею обмежують себе семінаристи. У Великий піст вони більше моляться, читають і замикаються в собі. Перший тиждень посту є обмежений вихід в місто, який обмежується виключно до вихідних днів, суботи, неділі. А в будні дні виходу міста немає. Також щодо розпорядку, то деякі богослужіння додалися. Десь, напевно, більше часу зараз прийдеться приділяти молитві. І, безумовно, тримати під контролем свою душу. Отці пояснюють, що Великий піст – це стриманість не від їжі, а від гріха. Семінаристи не утримуються від страв тваринного походження усі 7 тижнів, а лише в перший і у страсний тиждень. Українського греко-католицької церкви ми керуємося партикулярним правом, яке має чіткі вказівки, як вірні греко-католицькі церкви мають постити. Отже, строгий піст є в перший день Великого посту, так як сьогодні, також і в Страсну п'ятницю. У ці дні забороняється їсти м'ясні, молочні, забороняється вживати яйця, а також страви, які містять ці продукти. У перший тиждень Великого посту, у Страсний тиждень, а також понеділок, середу і п'ятницю Великого посту, церква закликає стриматися від вживання м'ясних страв. В інші дні Великого посту, вівторок, четвер, суботу, неділю, церква дозволяє вживати звичайні продукти. Не їсти один одного – так в першу чергу говорять церковні служителі про піст. А ще не варто цим хизуватися, а просто утриматись від гучних гулянь, поганих слів та зосередитись на молитві. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал «Раї».